Це фрагмент ефіру громадського радіо, який вартий вашої уваги. Ви слухаєте громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цереграцька. Які наразі житлові проблеми мають внутрішньопереміщені особи? Про це та інше говоримо з Анастасією Бурау, провідною юристкою з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист». Говорячи про якусь свою оптику бачення цих проблем, розуміючи, наскільки складно і важко може бути внутрішньопереміщеним особам, проте зараз, коли нарешті вже сильні морози, я сьогодні їхала, було мінус 9, я розумію, що питання житла, воно актуальне. Коли відключення світла, коли є проблеми з енергосистемою, навіть коли маєш власне житло неушкоджене, у тебе холодно, темно і тобі не прикольно, так би мовити, що вже говорити про внутрішньопереміщених осіб. І я пішла до інтернету, звісно, в пошуковик і побачила кілька історій, опублікованих, от зараз конкретно я бачу цю інформацію на сайті Евакуація Сіті. Це історії людей, які мешкають у Львові, і це або старий дуже гуртожиток, і ну за фото видно, що його стан такий незадовільний, або модульні містечка, які були побудовані у теплу пору року, і зараз не вони виглядають дуже гарненько, але вони не пристосовані до таких температур, до таких погодних умов. От пропоную з цієї теми нам зайти і почати про це говорити, щоб ви могли розказати, що відомо вам про цей стан справ. Дійсно, я маю сказати, що оскільки переміщення здійснювалось достатньо екстрено, то органи місцевої влади мали готуватись прямо в процесі і екстрено облаштовувати різні місця, чи то школи, чи то спортивні зали, чи то гуртожитки для прийому великої кількості внутрішньопереміщених осіб. Дійсно, ми спостерігаємо певну динаміку протягом року. Відбулося поліпшення умов в деяких місцях компактного поселення або МКП, водночас все одно проблема зберігається, і дійсно одним з великих викликів була підготовка МКП або ж приватних помешкань, в яких мешкають внутрішньопереміщені особи, до зими. Якщо ми говоримо про динаміку, то, наприклад, моніторингові візити, які здійснювали наша організація протягом року, дуже багато свідчили про те, що, наприклад, влітку мова йшла про необхідність ремонтів, реконструкцій, дооблаштувань і певними і потрібні були і кроваті, і певні гігієнічні набори. Так само обладнання для кухонь, аби внутрішньопереміщені особи могли забезпечувати себе харчуванням. Ближче до осені у нас дійсно постали інші питання. З одного боку, здійснювалось масове переселення внутрішньопереміщених осіб із приміщень освітніх закладів, тому була проблема знайти відповідні приміщення в необхідній кількості і з необхідними умовами проживання, аби забезпечити це переселення. Наступний виклик – це дійсно підготовка до зими. Тому що, як ви сказали, і модульні містечка можуть бути не розраховані на зимові умови, і так само гуртожитки або інші приміщення, в яких проживають внутрішньопереміщені особи, вони можуть мати старі двері, старі вікна. Навіть якщо стіни і загалом будівля не потребують ремонту і реконструкції, все одно потрібно певне утеплення. З іншого боку, наприклад, за останні декілька місяців, знову ж таки, наші монітори відвідували достатньо багато МКП. Наприклад, станом на 17 листопада цього року вони за декілька місяців відвідали близько 767 МКП в 14 областях і також у декілька у місті Києві. А найбільше вони відвідали, звичайно, у Львівській області, куди масово здійснювались переміщення. І, наприклад, з цих МКП, де вони досліджували умови, вони побачили, що достатньо багато насправді МКП готових до зими, тобто є система опалення і будівля в належному стані. З іншого боку, все одно, скільки б не було, але процент великий тих, де потрібно і утеплення, і, наприклад, в деяких потрібні ремонтні роботи, і потрібна проводка, електропроводка, або її заміна, або встановлення. Так само наші монітори досліджували і умови в приватному секторі, куди заселились внутрішньопереміщені особи, і, наприклад, у всіх цих областях говорять про необхідність пального для забезпечення опалення тих будівель, в яких мешкають внутрішньо переміщені особи. Тобто дрова мається на увазі, так? В залежності, да, від
котли можуть бути, то, ну, тобто в залежності від того устаткування, яке є, і, звичайно, так само і дрова. І, окрім цього, дійсно, що говорять, що приватний сектор – це переважно старі будівлі, знову ж таки, зі старими вікнами, зі старими дверима, тому вони потребують певного утеплення, і це є певною проблемою. І, крім цього, якщо повернутися до теми цих візитів моніторингових, знову ж таки, наші монітори відслідкували, що достатньо багато МКП, вони не є прилаштованими до людей з інвалідністю, немає, наприклад, санвузлів, які би мали достатнє місце для людини з інвалідністю, може не бути ліфтів, може не бути певних інших необхідних речей. І це ж саме впливає, наприклад, і якщо в такому МКП перебувають мами з маленькими дітками з колясками, і взагалі багато МКП, вони не облаштовані так само і для дітей. В деяких випадках є певні площадки або місця, які відводяться для дітей або персонал, а в інших місцях цього дійсно немає. І постає питання облаштування цих міст для того, щоб люди з різними запитами і з різними своїми особистими можливостями могли в них проживати в належних умовах. Щодо, ось ви говорите, що відвідували ці місця компактного проживання, і відповідно, що очевидно була якась картинка не тільки про умови, в яких живуть житлові, але зокрема і те, які потреби є в принципі, тому що ми розуміємо, що це тимчасове житло. В подальшому ми припускаємо, що ситуація має змінитися, і люди мали би кудись переїхати, але з тих історії, знову ж таки, які навіть зараз от можна прочитати, у більшості чому вони лишаються в цих місцях? Тому що вони не мають можливості орендувати собі житло. Це, по-перше, значно зросла оренда на житло на заході країни. І десь це можна зрозуміти, тому що, в принципі, ціни зростають. Та все одно, ми розуміємо, що ці люди втратили не тільки житло, але часто густу роботу, взагалі все, що мали. Тобто їм справді дуже важко почати все з нуля і претендувати на якесь більш комфортне житло. Що ми можемо сказати про ось цю про прогресію в цій справі? Як ми можемо допомагати таким людям вирішувати це питання, і як має виглядати цей механізм? Я би сказала, що окрім забезпечення нагальних потреб, які зазвичай пов'язані з забезпеченням життєдіяльності певного МКП, що дуже в багатьох випадках здійснюється за рахунок гуманітарних благодійних організацій, в тому числі і наша організація долучалася до збору інформації про потреби, до роздачі певних речей або гігієнічних наборів. Це те, що здійснюється, наприклад, силами суспільства і організацій. Безперечно, потрібно випрацьовувати певні середньострокові або довгострокові рішення. Якщо ми кажемо про такі рішення, то одним з варіантів може стати механізм надання тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. Наприклад, такий механізм наразі вже встановлений нашим законодавством. Новий порядок був затверджений навесні цього року. І таке житло може надаватися на строк до 1 року, але з можливістю наступного перерозгляду і продовження, відповідно, на наступний період. Це здійснюється на місцевому рівні, але безперечна умова, яка необхідна для цього, це формування місцевими органами фондів тимчасового житла. Тобто, фактично, якщо у них немає відповідних придатних приміщень, які можуть бути надані внутрішньопереміщеним особам, то це звичайно... які, наприклад, придатними вважаються? Гуртожитки, напевно, та? Чи про що йдеться? Тут вже може йтися і про будинки, і про квартири, тобто така нерухомість, житлова нерухомість, яка може бути передана. Її надалі не можна приватизувати, наприклад, не можна обмінювати, тобто внутрішня переміщена особа не може передавати далі, але тут ми вже говоримо про квартири, наприклад, хай і невеликі, з певним метражем, але принаймні ми можемо говорити про більш адекватні або кращі умови проживання. Це тобто, про новобудови йдеться? Це не обов'язково новобудови. Наприклад, можуть бути і не новобудови, але в придатному для проживання стані, якщо вони входять до відповідного фонду. Але для цього вони мають бути в наявності, мають бути придбані і потім передаватися внутрішньопереміщеним особам. Або вони мають бути збудовані. Або, наприклад, знову ж таки, ми бачили насправді цю проблему і раніше, якщо є приміщення, але для
того, щоб воно могло бути надано внутрішньо переміщеним особам, наприклад, його потрібно відремонтувати. І тут виникає багато питань щодо наявності у місцевих органів саме фінансових ресурсів. Наприклад, раніше для цього використовувалась державна субвенція, знайома багатьом під назвою 70/30, тобто держава могла виділяти з державного бюджету місцевим бюджетом до 70% під відповідні проекти на реконструкцію, на придбання такого майна, і 30 мали надаватися з місцевого бюджету. Наразі, що ми бачимо, що, на жаль, на наступний рік в державному бюджеті України на 2023 рік ця субвенція не передбачена. Обстрагуючись від питання, чи є дійсно у громади необхідні 30%, але взагалі ми не бачимо цієї субвенції і не бачимо її аналогу наразі новим регулюванням також передбачена трошки інша субвенція, саме на придбання або будівництво житла. Тому, презюмую, що, на жаль, це може стати певною проблемою наступного року. З іншого боку, наше законодавство передбачає можливість використання для таких, для закупівлі таких будівель для внутрішньопереміщених осіб, використання коштів гуманітарної допомоги. І, наприклад, у вересні з'явився новий порядок щодо надання Держмолоджитлом, який насправді є фінансовою установою, тимчасового житла, придбаного ним за кошти гуманітарної допомоги. З'явився певний порядок, так само особи подають документи за сукупністю критеріїв, які включають більш специфічні, такі як наявність дітей в сім'ї, вагітних жінок, літніх людей, або якісь загальні, в тому числі і в деяких випадках за станом здоров'я або професійні, оцінюється пріоритетність надання житла, і відповідно таке житло може виділятися особам. І крім цього, хочу зазначити, що окрім тимчасового житла, є інші механізми, наприклад, які пропонують теж саме Держмолоджитло, це іпотечне кредитування для внутрішньопереміщених осіб. І тут я маю сказати, що дійсно, можливо, ті особи, які перебувають в скрутному фінансовому стані і не мають наразі роботи і доходів, можливо, для них це є більш важким варіантом, тому що дійсно все ж таки потрібно вносити певні суми, повертати кредити і відсотки, хоч і невеликі. Але такі програми існують, наприклад, програма іпотечного кредитування внутрішньопереміщених осіб на придбання житла, яка запустилася в 2021 році. Цікавим моментом цієї програми є те, що після подання заяви на те, щоб включити в пул людей, яким може бути наданий кредит, потім рандомно або вибірково, випадково проводиться відбор, і вже особи, які таким рандомним шляхом були вибрані, вони подають надалі документи і можуть отримувати кредит. Це стосується саме внутрішньопереміщених людей, чи знову ж таки тих людей, які, наприклад, ось ми в Києві з вами говоримо, люди з Ірпіня, можливо, нікуди і не переміщалися, ну, фактично, але можуть скористатися цим кредитом і купити житло тут. А цей кредит передбачений саме для внутрішньопереміщених осіб. Дійсно, у нас є питання щодо того, як буде вирішуватись ситуація для тих, хто не переміщався, але, наприклад, має зруйноване майно. І, наприклад, той порядок, про який я говорила раніше, щодо надання Держмолоджитлом житла, купленого за кошти гуманітарної допомоги, він розповсюджувався, наприклад, не тільки на внутрішньопереміщених осіб, але і прямо визначено в законодавстві на тих, чиє житло було зруйновано. Тобто це дійсно такий механізм розширення, охоплення кола постраждалих осіб. І взагалі, звичайно, не слід забувати, що все ж таки має бути випрацьований і розроблений механізм надання компенсації тим особам, у кого було зруйновано або пошкоджено житло. Тут я маю зазначити, що до початку повномасштабної агресії в лютому цього року дійсно був певний механізм, який працював, принаймні, він працював для Луганської, для Донецької областей, передбачав створення на території цих областей певних комісій, вони обстежували житло, визначали його стан, чи воно є зруйноване, чи воно є тільки пошкодженим. Для зруйнованого потім створювались певні комісії, які приймали на підставі наданих постраждалими документами, приймали рішення щодо виплати компенсації.
І, наприклад, можна сказати, що в бюджеті на 2021 рік під цей механізм було закладено 114 мільйонів гривень, і майже на всю цю суму дійсно приймались рішення про виплату. Максимальний розмір виплати міг становити до 300 тисяч гривень за один зруйнований об'єкт. Водночас, вже в цьому році кошти були, однак ця процедура не працювала. І на наступний рік, знову ж таки, за цією програмою грошової компенсації за зруйноване майно в державному бюджеті кошти поки не передбачені, але ми розуміємо, що і старий порядок не зможе застосовуватись далі, тому ми очікуємо на випрацювання нового і потім фінансування в рамках нової процедури відповідних витрат. Тобто ми можемо говорити про те, що ситуація не аж така жахлива і безвихідна, але знову ж про те, чи враховується кількість людей, які зараз потребують житла, внутрішньопереміщених людей, які там і не можуть, і можуть вносити, наприклад, якісь кошти. Тобто ті, які можуть скористатися цією програмою кредитування, або ж ті, які взагалі не мають ресурсу. Чи може зараз країна за рахунок ось цих донорських коштів, гуманітарної допомоги, перекрити їхні потреби? Чи все-таки це буде ось цей такий щасливий квиток, кому пощастить? На жаль, ця ситуація не є однозначною, і ми не можемо стверджувати те, що дійсно всі потреби можуть наразі бути закриті. На жаль, скоріше ні. Дійсно, частина внутрішньопереміщених осіб, хтось користуються кредитуванням, хтось вже подався і отримав тимчасове житло, принаймні частково, поетапно, крок за кроком ця ситуація вирішується. В деяких випадках, наприклад, для тих, хто мешкає в МКП, здійснюється їх переоблаштування для того, щоб їм надати кращі умови, утеплити, щоб на цей період зимовий вони могли в адекватних умовах перезимувати. Тобто існують різні можливості, водночас, як ми не можемо сказати, що це є комплексне рішення і повністю всі потреби закриті. Дійсно, дуже потрібна і донорська, і міжнародна допомога. Це теж може бути спрямовано і на теж переоблаштування місць для внутрішньопереміщених осіб. Наприклад, вчора у нас проходив круглий стіл «Житлові проблеми внутрішньопереміщених осіб», де обговорювались потреби, виклики, підходи до вирішення, і у нас були присутні представники з Львівської обласної державної адміністрації, з Дрогобицького міського центру соціальних служб, був заступник Чернівецького міського голови з питань діяльності виконавчих органів. І в багатьох випадках дійсно є і історії успіху, є і успішні приклади переоблаштування, нам показували і фотографії, тобто дійсно ці процеси йдуть, але все ж таки дуже велика вага донорської гуманітарної допомоги цих проєктів на переоблаштування, на створення місць для проживання. Дійсно, надзвичайна увага цьому приділяється, тому не можемо недооцінювати. Якщо виникають якісь проблеми і запитання, якщо потребують консультації, тому що ну, знову ж таки, я от намагаюся себе уявити на місці внутрішньопереміщеної особи, яка от живе зараз чи в гуртожитку, чи в модульному містечку, яка намагається латати ті дірки, які є зараз. Ну, тобто, умовно, у мене тече дах, я мушу зараз взимку або там під дощем вирішити цю проблему, щоб комфортно жити. І я, можливо, не прораховую ось ці кроки наперед, а що там чи з кредитуванням, чи з програмою оцього тимчасового житла, про яке ви говорите, і як отримати консультацію, до кого можна звернутися, чи взагалі є ці люди, ці органи, куди можна звертатися по консультацію? З одного боку, потрібно, звичайно, слідкувати за інформацією від органів місцевого самоврядування. Дуже часто на своїх сайтах вони надають відповідну інформацію. З іншого, в тому числі, і знову ж таки, потрібно слідкувати за їх інформацією про тимчасове житло, наприклад, про відповідні
відповідні процедури. Тому що, наприклад, колеги з гуманітарної спільноти дуже часто кажуть, що люди дійсно не проінформовані про ці можливості. З іншого боку, знову ж таки, наприклад, представники нашої організації, вони відвідують людей в МКП і, наприклад, юристи надають юридичні консультації безкоштовно. Тому також не потрібно, наприклад, нехтувати і цією можливістю. Наприклад, і на сайті нашої організації, на Facebook-сторінці нашої організації, благодійний фонд «Право на захист», так само надається і, наприклад, інформація більш консультативного типу, і аналітика, і певні поради від юристів, і так само містяться телефони гарячих ліній, якими особа може користуватися, наприклад, для отримання додаткової інформації. І загалом, наприклад, якщо говорити вже про можливості кредитування, то потрібно дивитись на сайт Держмолоджитла, регіональних їх офісів, і, власне, вони наводять відповідну інформацію, і як навіть якщо вона не оновлюється у них, можливо, одразу після якихось змін, то вони все одно публікують новини, можна отримати, можна побачити динаміку. Після прийняття змін в законодавстві вони з'являються. Ну, тобто процес йде і можна отримувати цю інформацію. Можливо, ви ще скажете так, щоб наша аудиторія теж орієнтувалася і, можливо, розуміла, що їхнє запитання або їхня потреба в консультації – це абсолютно нормально і в цьому немає нічого соромного. Про які консультації звертаються до вас? Тобто, які саме це запитання? Це, напевно, інформування, які є опції, я так можу припустити, чи які ще проблеми? Насправді проблем багато. Багато звертаються з запитаннями щодо, наприклад, грошової допомоги, реєстрація на отримання якої також здійснювали через право на захист. Взагалі різноманітні питання, але ось це дійсно отримання грошової допомоги – це такий великий обсяг запитань, які надходили. Це була розмова з Анастасією Бурао, провідною юристкою з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист». При мікрофоні працювала Ліза Цереграцька.